Що з почуттям гумору вашим особистим під час війни? Трансформація якась, щось змінилося. Як ви це відчуваєте? Скажімо так, відбулася певна там атрофація. Тобто з царини професійного заняття там цим ремеслом я переріс, мабуть, все-таки більше в людину, яка вже не продукує, а сприймає. Не все мені там подобається, умовно кажучи, що я так часом десь там Фейсбук мені викине там, чи ще щось. Але я розумію, що почуття гумору українців під час війни – це, в принципі, те, що врятувало суспільство від якоїсь такої масової травми. Ну, суспільство все одно травмоване, але саме гумор десь, ті всі меми і так далі. Ну, тобто, я сижу в бомбосховищі, і тут мені там випадає допис в Фейсбуці, чувак пише, так, ну тут ракети падають по Києву, по всій Україні 10 жовтня. А чувак пише, так, треба дочекатися, дожити до 4-го дня, там меми підуть. Ну, блін, ти сидиш десь під бомбами, під ракетами, тобі в голові, так, коли вже будуть меми, так, певно, десь година четверта, ближче до вечора, бо зараз люди ще по підвалах, їм не до того, щоб там ті всі меми строчити. А часом десь, як там приїжджаєш до бійців, там я, умовно кажучи, розумію, що там, окрім того, що якісь, я там привіз якусь допомогу з своїми хлопцями, з логістами, а там щось підбадьорливе ми говоримо, вони ще там хочуть, може, щоб я якусь там байку їм розказав. Чи якогось анекдота, то я їм такі от, розказую. Ну, я б не назву це якимись імпровізованими виступами, а не завжди ситуація дозволяла. Бували ситуації, коли вони смішать більше, ніж я їх. Тому що це, знаєте, іноді на шевронах там пише «отвага і безумія». От. То я таких прикладів трохи бачив, ще коли це десь не пригадаю, травень чи червень, Миколаївська область, бої йдуть вниз на Херсонщину, хлопці пробиваються. Ми приїхали до розвідосів, по-моєму, 206-й бат ТРО наш київський. Боюсь просто помилитися, але, по-моєму, це їхні хлопці там були. І у них там позиція була така, коротше, роздовбане якесь приміщення, велике було, я не знаю, чи то була школа колись, чи це був якийсь будинок, але таке щось велике. І воно таке все роздовбане, але там такий підвал, і туди там, оп, і там собі хлопці, оп, зайшли, вийшли. Ми привезли, я вже не пам'ятаю там, що їм, і вони такі під навісик, така сіточка маскировочна, і вони так вийшли звідти, ну і там, як то завжди, хлопці чаю зробили, папіроса в зубах, чай, хлопці п'ють, я їм щось розказую, вони мені щось розказують. Ось, а у нас, з фонду там, хто зі мною приїхав, у нас один хлопець, який служив з 14-го року, і, військовий, і він такий, каже, пацани, вертушка. От. А наші тривожники стоять, каже, та то наша, тут сюди взагалі кацап сюди не долітає, він якщо сюди залітає, ми йому зразу, ми їх тут всіх, ми тут десь, не знаю, там, за кілометр від нас вилітає цей алігатор, цей кацапський, як не гахне десь, не в наш бік, а там в позиції десь, не знаю, кілометра півтора, але, чесно так, і ти такий стоїш і думаєш, блін, може би ми цю в нору побігли? От, сюди, в дзюру, а тітки стоять і роблять вигляд, їм не стрьомно, вони ж військові. А ми, приїхали і теж ж не можемо показати, що ми цивільні, то нам страшно. То і всі такі стоять, і ніхто не рухається, всі далі п'ють чай. І я поміду, кажу, ми ж больні якісь на голову, що ті. Та заховайся, пересидь, потім вилізеш. Тому, з гумором це тепер... дорога з двостороннім рухом, називаємо це так. Як найпопулярніший український волонтер Сергій Притула ставиться до пісні Потапа «Волонтер»? Перше. Немає найпопулярнішого чи менш популярного волонтера в Україні. Тобто волонтерський рух України – це є найпопулярніший волонтер. Ми всі є частинками одної великої картини. Ми пазлики. А друге –
Я не чув пісні Потапа про волонтерів. От я вам просто клянуся. Ну, це скандальна пісня, яка викликала дуже багато неоднозначних реакцій, в тому числі у волонтерів. Тому мені було цікаво запитати вас. От я часто кажу, іноді якісь речі проскакують повз мене. Я не можу слідкувати за всім, що відбувається, тому що у нас тут дуже багато роботи. Ну, чесно. Директорка фонду у нас, ну, ми часом просто вже хочемо там, не знаю, насварити. Ну, такого поняття, як вихідний, немає. Тобто, якщо ще там іноді якісь люди у нас можуть там в неділю, тому що фонд працює так чи інакше, а якісь люди можуть в неділю там піти відпочити, тому що, ну, реально вигорають люди на роботі, а для того, щоб у тебе коефіцієнт корисної дії був постійно на високому рівні, тобі все-таки рекреація якась необхідна. Але в нас, ну, немає такого поняття, типу, як вихідний. І за цим от плином роботи, за цим валом, іноді якісь речі проходять, іноді ти чуєш якісь відголоски. Чи чув я про те, що там був якийсь скандал через пісню Потапа? Ну, чув, десь щось там Потап написав, заспівав, всі його там зафукали, закопали ногами. Чи долучатися мені до цього процесу? А на хіба? Ну, я не маю чим більше займатися, що? Мають люди вільний час, щоб напихати Потапу? Та хай пихають. Йому від того, насправді, мені здається, ні холодно, ні жарко. А музичний контент я не слухав, бо, ну, як це, як мені казав колись в Донецьку один чувак, який зайшов в гримерку, такий, знаєш, коли голова в людини молотком покоцана, такий авторитетний тип, заходив і казав: «Здорово, фоткатися не будемо, не фанат».